свою гру в пас. Йде передача Месі ліворуч на Вілю. Віля зміщується. І ой, який м'яч! Який фантастичний гол від Віля забиває! Це щось неймовірне. Він забив красивий м'яч у фіналі Ліги Чемпіонів. Але те, що він зараз виконав, ну це просто маравілля! Хто в нас сьогодні, Ніно? Маравілля! Сьомий номер. 1-1 Барса зрівнює рахунок на Бернабеу. Це шедевр, який потрібно переглядати ще раз і ще раз. Давайте подивимось. Ну от і Барса, видите, не було практично нічого, не було у Барса. І яке ісполнительське майстерство. Ви знаєте, Вілля такі м'ячі забивав дуже схожі в попередньому сезоні. Я зараз не згадаю, кому точно. Мені здається, чи то Валенції він забив, чи то Севілі подібним ударом. Трішки по-іншому, з лівої ноги він тоді забивав. Але ось це його фірмова гра. Отримати м'яч з кута під праву ногу, не дарма його ставить Гвардіола.